13 пунктів охорони громадського порядку, піші та автомобільні патрулі, група оперативного реагування, блокпости на в'їздах. Якщо не ми, то хто, вирішили тернополяни і самі взялись захищати рідне місто. Бо є від кого, кажуть у міській раді. Ми знаємо, що на території міста є, залишилася деяка кількість тих провокаторів, які вчиняли певний безлад, які мають певну схему, якби далі подальшу їхню роботу. Ця кількість вимірюється кількома десятками. На вчора ми, скажімо, унеможливили їхню діяльність і зберегли місто. Сьогодні ми готуємося до зміни їхньої тактики. Інформація підтверджена львівська, що це є, скажімо, майбутні правоохоронці, так звані, які мають певну підготовку. Ясно, що вони працюють за гроші. Нових провокаторів, тітушок чи спецпризначенців у місто не пустять, кажуть активісти. На в'їздах у Тернопіль цілодобово працюють блокпости. Перевіряють вантажівки, автобуси, фури та інші підозрілі авто. Як то зайди? Ясно. Пройдеться. Учасники дорожнього контролю і автомайдану постійно об'їжджають місто. Піші патрулі мають визначені маршрути. Чергові міняються тричі на добу – о 8, 16 та 24 годині. Охочих контролювати громадський порядок знайшлося вдосталь, кажуть у міській раді. Вже зголосилося 1500 людей. Система охорони громадського порядку має працювати злагоджено і впорядковано, а головне – постійно, каже Леонід Бицюра. Тому просить усіх, хто зголосився долучитись, чітко виконувати вказівки керівництва щодо того, в який час і на які ділянці кожен має патрулювати. А якщо потреби в даний час немає, бути напоготові змінити чергових. Усі учасники народної самооборони, нагадує, мають пов'язки на руках з написом «Громадська охорона» та номером загону, який можна перевірити. Окремі конфлікти виникають через маски, кажуть активісти. За ними провокатори можуть приховувати гарнітуру, через яку координують свої дії. В Тернополі ніхто не носить маски, тому що в Тернополі нам немає від кого ховатися. В Тернополі не носять каски, тому що каски всі повинні бути на Майдані в Києві. В Тернополі бронежилети, амуніція, вся має бути передана на Київський Майдан, де її потребують люди. Якщо ви підготовлена людина, якщо у вас є досвід вогневої, бойової підготовки, якщо ви можете працювати в підрозділі, якщо ви можете працювати в команді, будь ласка, записуйтесь, виїжджайте на Київ, допомагайте там. Тут підготовлених людей в амуніції на вулицях міста таких не потрібно. Записатись в загони народної самооборони можна в Українському домі «Перемога». Там же є і перелік пунктів охорони громадського порядку. Про всіх підозрілих людей та автомобілі просять повідомляти за номером гарячої лінії 15 80 чи 40 20 02.